У столичній національній опері роздали нагороди учасникам міжнародного конкурсу «Гран-прі Київ-2017». Участь у фесті приймали танцівники з 10 країн світу. Їхні вміння оцінював кращий танцівник сторіччя за версією Всесвітньої ради танцю Володимир Малахов. Серед подарунків для переможців – стажування у балетних школах світу. Продовжить Олена Царенко. У третьому міжнародному конкурсі фестивалі «Гран-прі Київ-2017» взяли участь 57 претендентів з 10 країн світу – Україна, Японія, Об'єднані Арабські Емірати, Америка. Першу премію вибороли українці. Репетирувала по кілька годин в день, розповідає про підготовку до конкурсу 16-річна Олександра Панченко. Балерині з України вручили гран-прі фестивалю. Я дуже хвилююся. Я представляю глядачам варіацію «Медори» з балету «Корсар». На конкурсі демонструють досягнення сучасної хореографії. За словами директора конкурсу Нобухіро Терада, гран-прі Київ – це шанс для молодих танцівників з усього світу. Ми займаємося третій рік. У цьому році участвували в 10 країнах світу. Каждый год больше и больше становится участников. Не просто участников, приезжают очень талантливые дети. Це чудово, що гран-прі Київ відбувається втретє. Попереднє відбулося у 2015-му. Наразі ми маємо учасників не лише з України, а з Молдови, Німеччини, Сполучених Штатів і Норвегії. На сцені з юними талантами – один з кращих танцюристів балету Володимир Малахов. Він був провідним танцівником Віденського балету, Національного балету Канади та Метрополітен Опера в Нью-Йорку. Всесвітня рада танцю визнала його кращим танцівником сторіччя. Володимир Малахов керує державним балетом Берліну. З Німеччини Володимир приїхав до України готувати молодих людей до фестивалю. Я теж даю приз Володимира Малахова, гран-прі, і я показую теж фрагмент із моєї хореографії, який був зроблений спеціально для школи, фрагмент із балету «Ля Пері». За словами організаторів, переможці конкурсу стажуватимуться у кращих балетних школах світу. Олена Царенко, Вадим Тимофєєв, Новини культури.